бренд представляє. Завтра Дмитро Комаров у країні, де боготворять тварин. Якщо олень переходить дорогу, всі машини обязаны пропускати його. Стане матадором. Итак, друзья, ми прямо в центрі арени, і зараз починається самый главный бой. Щоб розкрити зворотній бік японської кориди. Махіна весом більше 1 тонни. О, поливають самогонкою. А далі вход ідуть антибіотики. Дивіться, Шарику, що творить? Що творить? Що творить? Український банкет для босів токійської мафії. Світ на виворіт. Завтра о 22:00. Ти, козак, і ще б не викидала доля, ти зможеш. Приборкаєш, подолаєш. Будь козаком. Пакорабан представляє. One Million. Lady Million. Аромати від Пакорабан. Добре, коли подбав про свято, заздалегідь. Розетка. Новий рік без метушні. Розігруємо 3 мільйони додатково. Даруйте казку собі та близьким. Аж 300 тисяч. Цієї неділі. Різдвяна зірка з Бельгії бажає вам яскравих свят. Он всю ночь вычислял скорость порывов солнечного ветра. Конечно, заболеешь тут, когда только ветер в голове. А